Розділ другий Наука про дедукцію. Ми зустрілися наступного дня, призначеному Шерлоком Холмсом місці й у призначений час, і оглянули квартиру в будинку номер 221 б по Бейкер Стріт, про яку він говорив напередодні. Вона складалася з двох вигідних спалень. І великої гарно вмебльованої вітальні з двома широкими вікнами, в якій було багато повітря. Ця квартира в усіх відношеннях дуже нам сподобалась, а платня, поділена між нами, була така помірна, що ми на місці зразу ж про все домовились і, не зволікаючи, вступили володіння новим житлом. Того самого вечора. Я перевіз із готелю свої пожитки, а наступного ранку прибув і Шерлок Холмс з кількома скриньками й валізами. День чи два ми були заклопотані тим, що розпаковували наші речі, намагаючись розкласти й розставити їх якнайзручніше. Покінчивши з цим, ми почали поступово оговтуватись і пристосовуватись до нового нашого середовища. Холмс, безперечно, був не з тих, з ким важко жити поряд. Він вирізнявся спокійним характером і сталістю в звичках. Не часто траплялося так, що він лягав спати пізніше десятої години, а снідав і йшов з дому завжди ще до того, як я вставав. Іноді він проводив цілий день у хімічній лабораторії, іноді в Анатомці. А зрідка і в тривалих прогулянках, які, очевидно, заводили його в найбідніші частини Лондона. Його енергія не мала меж, коли на нього находив робочий настрій, але час від часу наставала реакція, і він цілими днями лежням лежав у вітальні, на дивані, не кажучи зранку і до вечора майже ні слова і майже не ворушачись. Коли це траплялось, я помічав у його очах такий замріяний, такий відсутній вираз, що міг би запідозрити його у пристрості до вживання наркотиків, якби помірність і чистота всього його життя не робили подібні думки неможливими. Минав тиждень за тижнем і мене дедалі й глибше починало цікавити. Яка ж у Холмса життєва мета, навіть сама його зовнішність неминуче привертала увагу всіх, хто його бачив. Маючи понад шість футів зросту, він був надміру худий, через що здавався значно вищим. Погляд у нього був гострий і пронизливий, за винятком тих періодів апатії, про які я вже згадував. А тонкий орлиний ніс надавав його обличчю жвавості й рішучості. Випнуте квадратне підборіддя також свідчило про те, що він людина рішуча, його руки завжди були в чорнилі й плямах від хімічних препаратів. Проте доторк його пальців міг бути надзвичайно ніжним, що я мав нагоду бачити досить часто. Спостерігаючи за тим, як він поводиться із своїм тендітним і хитромудрим хімічним приладдям. Читач може дійти висновку, ніби я, невиправний любитель, сунути носа в чужі справи, коли я зізнаюсь, яку велику цікавість збуджував у мені цей чоловік, і як часто я намагався подолати ту стриманість, яку він Виявляв у всьому, що стосувалося особисто його. Теперш ніж оголосити такий вирок, згадайте, яким безсільним було тоді моє життя, і як мало в ньому було такого, що могло б привернути мою увагу. Здоров'я не дозволяло мені виходити з дому, якщо погода не була винятково гарною, а друзів. Які відвідували б мене і порушували одноманітність мого щоденного існування, я не мав. За цих обставин я навіть радів з таємничості, що оточувала мого компаньона і проводив чимало часу в намаганнях розгадати її. Холмс не вивчав медицину. Він сам, відповідаючи одного разу на якесь запитання, Підтвердив цю думку Стемфорда, не було схожий на те, щоб він, читаючи книжки, дотримувався якоїсь певної системи, що могло б згодитися для здобуття вченого ступеню або відчинити йому двері у світ науки. Проте окремі її галузі він вивчав з неймовірним завзяттям і в певних часом найсвоєрідніших і найнесподіваніших межах виявляв настільки великі точні знання, що його спостереження буквально приголомшували мене. Зрозуміла річ, ніяка людина не буде працювати так напружено, накопичуючи певні відомості, якщо вона не має якоїсь чіткої мети. Той, хто не додержується системи в своєму читанні, рідко коли може похвалитися. Точністю знань, ніхто не обтяжує свою пам'ять дрібницями, якщо немає для цього поважних підстав. Неосвідченість Холмса була така ж дивовижна, як і його знання. Про сучасну літературу, філософію і політику він складалося враження майже нічого не знав. Якось я процитував Томаса Карлейля. І Холмс якнайнаївніше спитав, хто це такий і що він зробив. Проте моє здивування дійшло до краю, коли я випадково виявив, що Холмсу нічогісінько не відомо ні про теорію Коперника, ні про будову сонячної системи, щоб цивілізована людина в XIX столітті не знала про те, що Земля обертається навколо Сонця. Цей факт видавався мені неймовірним, і я на силу зміг усвідомити його. Ви, здається, здивовані? посміхнувся він, дивлячись на моє розгублене обличчя. Ну, а тепер, коли я все це знаю, я постараюсь гарненько його забути. Забути? Розумієте, пояснив він. Я вважаю, що мозок людини у своїй основі схожий на маленьке порожнє горище, яке ви повинні умеблювати так, як вам подобається. Дурень натягає туди старих меблів та різного непотребу, що тільки потрапить йому під руку, не залишивши місця для знань, які могли б бути йому корисними, або в кращому разі. Примішає ці знання з безлічю інших речей, так що до них важко буде й докопатися. Досвідчений же майстер дуже старанно відбирає те, що бере в свій мозок горище він не візьме нічого, крім інструментів, які допоможуть йому в його роботі, але всі вони будуть справні, і набір їх буде надзвичайно великий. Хибно думати, ніби у цієї маленької кімнатки стіни еластичні, і їх можна розтягнути, скільки заманеться. Запевняю вас, настане такий час, коли за кожний приріст своїх знань ви будете забувати щось із того, що знали раніше. Отже, страшенно важливо, щоб непотрібні відомості не виштовхували з собою корисні. Але не знати про сонячну систему, не погодився я, а на який вона мені піс, нетерпляче перебив він мене. Ви кажете, що ми обертаємося навколо сонця, та якби ми обертались навіть навколо місяця, це мало б для моєї роботи, ну, ніякісінького значення. Я хотів був спитати його, що ж це в нього за робота, але щось у його поводженні підказало мені, що таке запитання виявиться небажаним. Над цією короткою розмовою я думав про те досить довго і спробував зробити з неї деякі для себе висновки. Він сказав, що не хоче набувати знань, які не мають відношення до того, що він робить. Отже, усі знання, що він їх набув, будуть ним. Використовуватись. Подумки я перелічив усі різноманітні галузі знань, де він показав мені свою винятково широку поінформованість. Я навіть узяв олівець і всіх їх записав. Коли я закінчив складати цей перелік, то не міг стримати посмішки. Документ мав такий вигляд Шерлок Холмс його можливості. Перше знання літератури ніяких. Друге знання філософії ніяких. Третє знання астрономії ніяких. Знання політики слабкі. Знання ботаніки нерівномірні. Добре розбирається у властивостях Беладонни, опіуму. Отрут От взагалі нічого не знає. Про практичне сидівництво. Знання геології практичні, але обмежені, на око розрізняє різні ґрунти. Після прогулянок показував мені цятки бруду на своїх штанях і за їхнім кольором і консистенцією пояснював мені, у якій частині Лондона їх одержав. Сьоме знання хімії. Глибокі. Восьме. Знання анатомії точні, але не систематичні. Дев'яте Знання сенсаційних публікацій величезні. Здається, знає кожну подробицю всіх жахливих злочинів, чинених у XIX столітті. Десяте Добре грає на скрипці. Одинадцяте Вправний фехтувальник, боксер і шпажист. 12. має ґрунтовні практичні знання англійських законів. Записавши цей пункт, я у відчаї пожбурив список у вогонь. Якщо з'ясувати, чого прагне цей хлопець, можливо, лише в один спосіб перелічувати його достойності і таким чином відшукати фах, для якого всі вони потрібні, сказав я собі. То краще й не пробувати. Я згадав тут про його вміння грати на скрипці. Холмс володів скрипкою справді неперевершено, але в його грі було щось дивне, як і в усьому, що він умів. Те, що він може виконувати музичні п'єси до того ж складні, я знав добре, бо на моє прохання він зіграв мені кілька пісень Мендельсона. І деякі інші улюблені мною речі, проте, залишаючись на самоті, він рідко коли грав те, що можна було б назвати власне музикою, і ніколи намагався відтворити яку небудь знайому мелодію. Вечорами, відкинувшись на спинку крісла і поклавши інструмент на коліна, він заплющував очі і навмання водив смичком. Іноді струни звучали дзвінко й сумно. Іншим разом народжувалися якісь фантастичні веселі звуки. Вони, зрозуміло, були відображенням думок, що володіли ним, але чи то музика допомагає плину тих думок, чи то його гра є наслідком якоїсь примхи або мрії, я ніяк не міг зрозуміти. Я, мабуть, повстав би проти цих нестерпних сольних номерів, якби після них, як компенсацію за випробування мого терпіння, Холмс не виконував одну за одною цілу низку моїх улюблених речей. Протягом першого тижня чи близько цього, до нас ніхто не заходив, і я почав був уже думати, що мій компаньйон. Так само, як і я, не має друзів, але я незабаром переконався, що у нього безліч знайомих до того ж із найрізноманітніших суспільних прошарків. Три чи чотири рази на одному тижні з'являвся маленький чоловічок, жовтовато блідим пацючим обличчям і чорними очицями. Він був представлений мені як містер Лестрейд. Одного ранку завітала модна молода дівчина і просиділа у Холмса з півгодини, а то й більше. Того самого дня після обіду прийшов сивий, жалюгідний на вигляд відвідувач, схожий на дрібного торгівця єврея. Мені здалося, що він був дуже схвильований, і зразу ж за ним прибігла літня неохайно вдягнена жінка. Іншим разом. З моїм компаньйоном мав тривалу розмову літній сивоголовий джентльмен, потім носій із залізничного вокзалу у форменому одязі з вельветину. І щоразу, коли з'являвся хтось із цих незрозумілих відвідувачів, Шерлок Холмс просив дозволити йому зайняти вітальню, і я йшов до себе в спальню. Він завжди Вибачався за те, що завдає мені незручностей. Доводиться використовувати цю кімнату для роботи, якось пояснив він, а ці люди мої клієнти. Мову я мав нагоду навпростець поставити йому запитання і знову з делікатності не захотів присилувати іншу людину довірити мені свої таємниці. Я вважав тоді, що в Холмса. Я поважні підстави не говорити про свої справи, але він швидко розвіяв цю мою думку з власної волі, заговоривши про предмет, який мене цікавив. 4 березня мені добре запам'ятався той день, я прокинувся трохи раніше, ніж звичайно, і побачив, що Шерлок Холмс ще не закінчив снідати. Наша хазяйка, встигнувши звикнути, що я встаю пізно, ще не поставила мені прибор і не зварила для мене кави. Безпідставно середячись на весь рід людський, я подзвонив і досить різким тоном оголосив, що чекаю сніданку. Після цього я взяв зі столика якийсь журнал, щоб згаяти час, поки мій компаньйон мовчки хрумтів грінкою. Заголовок однієї статті. Було б помічено олівцем, і я природно почав переглядати її. Стаття називалася трохи претензійно, книга життя і являла собою спробу показати, як багато може дізнатися спостережлива людина з допомогою точного й систематичного дослідження всього того, що потрапляє в поле її зору. Як на мене, це була. Неймовірна мішанина розумних і абсурдних думок. Хід міркувань вирізнявся стислістю і змістовністю, проте висновки здалися мені притягнутими за волосся і явно перебільшеними. Автор твердив, що з миттєвого виразу обличчя, з конвульсивного посмикування якого небудь м'яза чи поруху очей можна збагнути. Найпотаємніші думки людини. Того, хто навчився спостерігати і аналізувати, доводи він, обдурити неможливо, його умовиводи будуть такі ж безпомилкові, як теореми Евкліда, і результати здаватимуться невтаємниченим настільки приголомшливими, що вони вважатимуть його просто характерником. Доти Доки не зрозуміють процес, з допомогою якого ці результати здобуто, з однієї краплини води, писав автор, людина, яка вміє мислити, може зробити висновок про ймовірність існування Атлантичного океану або нягарського водопаду, навіть якщо вона не бачила ні першого, ні другого і ніколи про них не чула. І все життя це не що інше, як величезний ланцюг, природа якого стає нам зрозумілою, як тільки нам покажуть бодай одну його ланку. Як і всі інші мистецтва, наука про дедукцію й аналіз є однією з тих, які можна опанувати лише шляхом тривалого й терплячого вивчення, але життя надто коротке. І не дозволяє жодному смертному досягти в цій науці всієї можливої досконалості. Та перш ніж звернутися до моральних і інтелектуальних аспектів цього питання, що ставить перед нами якнайбільші труднощі, нехай дослідник почне з розв'язання простіших проблем. Нехай він, побачивши нову людину, Навчиться з одного погляду визначати її минуле, рід занять або фах, і, хоч такі вправи можуть здатися легковажними, вони проте загострюють здатність спостерігати і вчать, куди дивитися і на що дивитися. З нігтів людини рукавів її верхнього одягу, черевиків, вигляду штанів на колінах. Затвердіння шкіри на вказівному й великому пальцях, вираз обличчя, манжетів сорочки, з кожної такої дрібниці неважко зрозуміти, чому вона себе присвятила. В усякому разі, щоб усе це взяти разом нічого не підказало му спостерігачеві майже неймовірна річ. Які несусвітні дурниці, вигукнув я. З вилязком кинувши журнал на столик, ніколи в житті не читав таких нісенітниць. Ви про що? спитав Шерлок Холмс. То ось про цю статтю, відповів я, беручись до сніданку і показуючи на неї ложечкою для варених яєць. Ви, бачу, її вже прочитали, бо зробили помітку лівцем. Не заперечую, написано її вправно. Проте вона мене просто дратує. Очевидно, викладена в ній теорія належить звичайному ледацюзі, який, розлігшись у кріслі, вигадав усі ці гарні парадокси в тиші свого кабінету. Вона не має практичного значення. Хотів би я подивитися на цього дослідника тісняві вагона третього класу підземної залізниці, де його попросили б назвати професії всіх пасажирів. Я поставив би тисячу проти одного, що нічого у нього не вийде. І ви програли б, спокійно мовив Холмс. А що стосується статті, то її написав я. Ви? Так. Я маю здатність як до спостереження, так і до умовиводів. І теорію. Яку я виклав у цій статті, яка здавалася вам такою безглуздою, насправді надзвичайно корисна, корисна настільки, що я завдячую їй своїм шматком хліба. Але яким чином вихопилося в мене? Розумієте, в мене своє власне ремесло. Думаю, в світі я один такий. Я детектив-консультант, якщо тільки ви розумієте, що це означає. Тут, у Лондоні, сила селена детективів, як державних, так і приватних. Коли ці хлопці потрапляють у безвихідь, вони з'являються до мене, і я наводжу їх на правильний слід. Вони повідомляють мені всі відомі їм факти, і я, використовуючи свої знання історії криміналістики, Може, як правило, виправити їхні помилки. Всі злочини мають між собою велику родинну схожість, і якщо ви знаєте, як свої п'ять пальців, всі подробиці тисячі кримінальних справ, то було б просто дивиною не розплутати тисячу першу. Лестрит – добрий відомий детектив. Але нещодавно. Він заблукав у справі про підробку документів, оце й привело його сюди. А інших їх посилають до мене переважно приватні розшукні агентства. Це це люди, які вскочили в клопіт і хочуть у ньому розібратися. Я слухаю їхні історії, вони слухають моє тлумачення цих історій, а потім я кладу в кишеню гонорар. Невже ви хочете сказати, спитав я, що можете, не виходячи з цієї кімнати, розв'язати вузол, з яким не змогли впоратися ті, хто сам усе бачив? Саме так. У мене щодо цього є свого роду інтуїція. Час від часу трапляються і справи трохи складніші, тоді доводиться покрутитись, щоб побачити деякі речі. На власні очі. Розумієте, я маю чималі спеціальні знання, які застосовую для розв'язання тих чи інших проблем, а це чудово полегшує справу. Правила дедукції, викладені в цій статті, про яку ви так зневажливо висловились, в моїй практичній роботі просто неоціненні. Спостережливість моя. Дорога натура. Ви, здається, здивувалися, коли я сказав вам під час нашої першої зустрічі, що ви приїхали з Афганістану. Вам, безумовно, про це сказали? Нічого подібного. Я знав, що ви прибули з Афганістану. Завдяки давно виробленій звиці, ланцюг умови водів, промайнув у моїй голові так швидко. Ще я дійшов остаточного висновку, навіть не усвідомивши проміжних ланок, а проте такі ланки були і хід моїх думок мав такий вигляд цей джентльмен, типовий представник медичної професії, але з манерами військового. Отже, зрозуміло, військовий лікар. Він нещодавно побував в Україні з жарким кліматом, бо обличчя має засмагле, але це не природний кольор його шкіри, тому що зап'ястки в нього світлі. Він зазнав злигоднів і хворів, про що недвозначно свідчить його виснажене обличчя, його поранено в ліву руку. Він тримає її непорушно і неприродно. В якій же жаркій країні англійський військовий лікар міг зазнати стільки злигоднів і дістати поранення? Ясно, що в Афганістані. Весь схід думок тривав не більше секунди. Потім я сказав, що ви приїхали з Афганістану, і ви здивувалися. Це дуже просто, коли ви все розтлумачили, посміхнувся я. Ви нагадуєте мені Дюпена, ведгра Алана По. Я навіть не уявляв, що такі люди існують не тільки в літературі. Шерлок Холмс підвівся і запалив люльку. Ви, безперечно, вважаєте, що робите мені комплімент, порівнюючи мене з Дюпеном, мовив він. Ну, а як, на мою думку, Дюпен дуже примітивний тип. Цей його трюк перебивати думки своїх друзів яким небудь зауваженням до речі, після п'ятнадцятихвилинного мовчання, воістину надто дешевий і позбавлений смаку. Він, безумовно, мав певні аналітичні здібності, але аж ніяк не був таким феноменом, яким, очевидно, вважав його По. А ви читали Габоріо? спитав я, чи відповідає ликок вашим уявленням про детектива? Шерлок Холмс уїдливо пирхнув. Ликок просто жалюгідний недотепа, відказав він сердито, і єдина позитивна риса, яка в нього є, це енергія. Від цієї книжки мене буквально нудить. А як же? Треба встановити особу людини, яка вже сидить у тюрмі. Та я зробив би це ну, за 24 години, але кок морочився шість місяців чи щось близько цього. Цю книжку можна було б зробити для детектива підручником, щоб навчити їх чогось слід уникати. Зухвалі висловлювання на адресу літературних героїв, якими я захоплювався, Неабияк мене обурли. Я підійшов до вікна й зупинився, дивлячись на вуличну метушню. Цей хлопець, очевидно, дуже розумний, сказав я сам до себе, але й дуже зрозумілий. У наші дні вже не буває ні справжніх злочинів, ні справжніх злочинців, незадоволено вів далі Холмс. Яка користь у нашій професії від того, що маєш на плечах голову? Я добре знаю, що в мене є все необхідне, щоб уславити своє ім'я. На світі не було і немає людини, яка присвятила б стільки наукових студій і природних здібностей розкриттю злочинів, скільки я. Які ж наслідки? Немає злочинів, що їх треба розкрити, коли не брати до уваги якого небудь недолугого криміналу. З такими очевидними мотивами, що навіть полісмени із Котлон Ярду бачать усе наскрізь. Я все ще відчував роздратування від його самовдоволеної розмови і вирішив за краще поміняти тему. Цікаво, що шукає отой чоловік? спитав я, показуючи на просто вдягненого здоровання. Який повільно йшов протилежною стороною вулиці і напружено вдивлявся в номери будинків. У руці він тримав великий голубий конверт і був, очевидно, посильним. Ви маєте на увазі того відставного флотського сержанта? відгукнувся Шерлок Холмс. Ну, й хвалько, подумав я. Знаєш, я не можу перевірити його слова. Не встигла ця думка промайнути у мене в голові, як чоловік, за яким ми спостерігали, побачив номер на наших дверях і швидко перебіг вулицю. Знову долинув гучний стукіт, почувся басовитий голос, і хтось почав підніматися сходами. Містеру Шерлоку Холмсу, сказав посильний, входячи до кімнати і простягаючи листа моєму другу. Це була слушна нагода збити з Холмса пиху, адже він і гадки не мав про таку можливість, коли навмання висловив свій здогад. І скажіть, будь ласка, шановний, як найлагіднішим тоном спитав я, хто ви за професією? Швейцар, сер, лунк відповів посильний, уніформу віддав полагодити. А ким були Раніше, не вгавав я, трохи зловтішно позираючи на свого компаньона, сержантом королівської легкої морської піхоти, сер. Відповіді не буде? Слухаюсь, сер. Він сокнув за каблуками, віддав честь і вийшов.